Якщо в списках Pandora Papers світові лідери, то, зокрема, Подоляки, Венедіктова коментують справи, пов'язані з українцями, українським політикумом. Як ви ставитесь до цього розслідування і що вас зацікавило в цих документах? Я вважаю, що це прекрасні розслідування, які дають можливість і українським громадянам знати правду про своїх політиків і про своїх лідерів, і громадянам інших держав. Наприклад, у цьому списку, до речі, це новина, що ви розуміли, всіх світових газет. Сьогодні всі перші полоси газет пишуть тільки про це. Тобто, насправді, недооцінювати це розслідування – це дуже велика помилка. Тому що там і корупція, там і зловживання, там і відмивання коштів, і найголовніше – там обман людей, громадян своїх країн. Коли політики розвішають нам лапшу на вуха і розказують, що вони приймають закони про інвестнянь, щоб в Україну прийшов інвестор, в мене питання до цих брехливих політиків. А чому ви свої гроші не вернете з офшорів в Україну? Чого ви не покажете приклад інвестування в Україну? Який інвестнянь, який інвестор сюди зайде, коли ви самі не вірите в Україні? Коли ви водите через офшори гроші, не платите податки, розказують, мотивують. Типа така була система, ми ховали гроші від бандитів. А куди ховати гроші простій жінці на базарі, яку свою городину продає, і її менти ганяють? Вона ж в офшори свої гроші не покладе, бо за неї взятки беруть. А куди ховати гроші всім іншим роботягам? Чому вони можуть ховати гроші політики, не плативши податків, а всі інші повинні платити податки? Вони брехуни. Вони обманюють людей, вони не приведуть в Україну ні одного інвестора, вони не відновлять економіку, тому що вони висмоктують ці гроші з економіки, вони створюють компанії за кордоном, вони інвестують гроші в нерухомість за кордоном, вони ховають там гроші, щоб не платити податки. Що ви можете зробити для країни, з якої ви тільки виводите гроші? Не заводите, не інвестуєте, не робите її багатшою, а оббираєте цю країну. І ще це розслідування показало, чому досі ні копійки з 5 мільярдів доларів, украдених Приватбанку, досі не вернули. Тому що колишній власник Приватбанку, Коломойський, це головний акціонер, бенефіціар і управитель нинішньої влади. Він через свої таємні офшорні рахунки фінансував нинішню владу. І тому нинішня влада робить все, щоб покрити свого власника, цього акціонера, від якого вони залежні. Тому що як тільки вони дадуть згоду на притягнення його до відповідальності, що зробить Коломойський? Коломойський укладе угоду із слідством і здасть потрохами всіх, кому він платив гроші із нинішньої влади. Тому, на превеликий жаль, я не бачу жодного шансу при нинішній владі вернути хоча б один долар із 5 мільярдів доларів, які вкрав Коломойський із Приватбанку разом із своїми партнерами. Хоча ми пам'ятаємо, в 19-му році перед виборами нинішня влада нам обіцяла, що вони будуть боротися з корупцією. 5 мільярдів доларів, вкрадених із Приватбанку, це корупція чи ні? 5 мільярдів доларів треба сьогодні на субсидії, на пенсії, на зарплати військовослужбовцям. 1,5 мільярда гривень не виконується фінансування військових програм. З отих 5 мільярдів доларів можна було б сплатити і закрити борги перед військовими. Я минулого тижня був в Шості на Сумщині. Люди роками на пороховому заводі «Зірка» не отримують заробітну плату в умовах відбиття російської агресії. Кажуть, нема грошей. З 5 мільярдів можна було б вернути ті гроші. Пенсіонерам дали подачку 200 гривень до пенсії. Якщо вернути вкрадені з привату 5 мільярдів доларів, кожному пенсіонеру можна підняти пенсію на 4 тисячі гривень на місяць. Не подачка 200 гривень, а 4 тисячі гривень на місяць кожний пенсіонер отримає збільшення пенсії. Якби влада реально боролась з корупцією, а вони як? Вони пов'язані. Вони з Коломойським і Звірєвським створюють коаліцію в парламенті, вони отримують гроші від нього з привата. Вони на ці вкрадені гроші купують нерухомість по закордонах. Хто бореться проти олігархів, якщо вони повністю залежні від олігархів? Тому я вважаю, що це розслідування повинно стати ретельно, не відмовки, типу нічого нового немає, типу все нормально, ми так ви раніше вели бізнес. Все це казки для бідних. Насправді кожен, хто трохи розуміє, бачить, що в цьому розслідуванні відмивання грошей,
корупція, несплата податків і інші зловживання. Правоохоронні органи повинні розслідувати ці журналістські розслідування і проконтролювати кожну копійку, яка була заплачена, від кого вона прийшла, за що вона прийшла, чи сплачені з неї податки, чи задекларована нерухомість, яка куплена на ці відмиті і вкрадені в українців гроші. І хто винен? Оце головне питання.